В ефірі спецпроєкт про Нікополь, черговий ворожий обстріл району, ліквідація наслідків нескінченого терору, ситуація по той бік водосховища та потужний волонтерський рух у Нікополі. Про все це сьогодні поговоримо у нашому випуску. Наші журналісти вже готові розповісти останню інформацію про життя Нікопольського району в умовах активних бойових дій. Цієї ночі ворог знову атакував житлові квартали Нікопольського району. З градів і ствольної артилерії росіяни обстріляли Нікополь та Марганець. Поранені дістали троє людей, серед яких дитина. У містах знов пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, а також інфраструктура і комунікації. Цієї ночі під приціл окупантів потрапило місто Марганець. 40 реактивних снарядів з градів ворог випустив по житловим кварталам міста. В одній поверхівці знесено три етажа, п'ятий, четвертий, третій, і завалений під'їзд. Газ, електропостачання, інтернет ремонтуються. У Марганці пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки. Газопровід, господарчі споруди, магазин та кафе. Дивом обійшлося без жертв, проте є постраждалі. Є троє постраждалих жителів. Це 12-річний хлопчик та двоє чоловіків 66 та 49 років, які зараз госпіталізовані. Близько першої години ночі зі ствольної артилерії росіяни атакували місто Нікополь. Здійснили з десяток пострілів. Постраждалих та загиблих немає. Пошкоджені 4 приватні будинки та автотранспорт. Спали ми, проснулися. Стріляли, от такі сильні удари були. Ну, ми ще пересиділи в хаті, а потім, як трохи утихло, ми пішли в підвал. Найбільше ото гараж, ось вікно, яке вивалене, у душі теж вивалене. Там у літній кухні двері і замкнуті були, і воно то прямо виломило замком. Місто не встигає оговтуватися від безперервного терору росіян. Це багатоповерхівки, по яких напередодні окупанти випустили реактивні снаряди. Ці ж всі квартири, два поверха, були без дверей. Я залишився з другом, ночував, щоб ніхто сюди не вліз. А утром, коли зайшов, почав розкручувати меблі, щоб вони в двері влізли. Чую, це репнуло. Зайшов сюди, вночі я туди, більше. Вчора було сантиметрів 15. Минулої ночі у власних квартирах загинули троє людей. На ранок було відомо про двох, а тіло 81-річного чоловіка рятувальники дістали з-під завалів через 4 години пошукових робіт. Я був у коридорі на 4-комнатній квартирі. Родители були там нікому. Він з 12 пройшов великий взрив. Все почало валитися. Пилі в тумані, нічого не бачив. Залетів, мать почала давити. Я не пам'ятаю, як це все було, я витащив, вона кричала сильно до коридору. Побіжав, батько вже почав валити. Наразі в постраждалих громадах комунальники та аварійні бригади працюють над ліквідацією наслідків обстрілів і відновленням комунікацій. Попри те, що ворог продовжує терор Нікопольського району, тут працюють усі комунальні та соціальні служби. Валерія Бовша, Анна Цилуйка, Софія Куценко, Ігор Силко. Про Нікополь. Радіаційна загроза через ситуацію на Запорізькій АЕС поки що не спостерігається, але це може змінитись будь-якої миті. Про це заявив голова МАГАТЕ Рафаель Гросі під час засідання Ради безпеки ООН. Він зазначив, що усі військові дії, які можуть вплинути на ядерну безпеку станції, мають бути негайно припинені. Також закликав надати доступ місії до АЕС. Постійний представник України Сергій Кислиця заявив, що єдиний спосіб усунути ядерну загрозу – це вивести російські війська та повернути контроль України над станцією. До цього закликали і США. Також Кислиця зазначив, що для проведення місії МАГАТЕ на АЕС Росія має припинити обстріли Нікополя та Марганця. Тим часом міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський заявив, що відповідні служби України готуються до будь-яких сценаріїв розвитку подій на Запорізькій АЕС, захопленої окупантами, у тому числі і до евакуації з найближчих населених пунктів у разі викиду радіації. Українські спеціалісти, які залишились там, вони частково не допускаються до певних ділянок роботи. Як відомо, на території станції сьогодні перебуває військова техніка росіян. І це, звичайно, є і оцінюється як рівень загрози за ступенем найвищим.
Допомога на мільйони гривень – це все вже наші звичайні українські волонтери. Амуніція та автомобілі, одяг та їжа, зібрати кошти та знайти необхідне, зшити сотні одиниць одягу за ніч та приготувати тонни їжі. Для них вже немає нічого неможливого, адже волонтери впевнені, перемогу треба наближати разом. Про тих, хто тримає у Нікополі волонтерський фронт, дивіться далі. Це відомий волонтер і атовець Сергій Голтва, нині керує форпостом Нікополя. Допомагати ЗСУ та Нікопольській теробороні він та його команда почали з перших днів повномасштабного вторгнення. Без вихідних 24/7 шукають і закуповують для військових рюкзаки, планшети, прилади нічного бачення, генератори, запчастини і навіть автомобілі. За місяця два через нас пройшло майже 3 мільйона не грошима, і речами. Це тепловізори, да, там, біноклі, рації, бандажі, турнікети. Все десь приблизно на 3 мільйона гривень. Це не враховуючи тепловізори, які ми роздали, ну, тепловізори із раціями, які ми роздали по тільки нашому ТРО Нікопольському. Форпост Нікополя вже передав 3 автівки на фронт. Ще 2 готуються до відправки на передову. На першого залізного коня волонтерів надихнув 9-річний нікополець Даня Балагуш. Він віддав усі свої заощадження – понад 5 тисяч гривень – на допомогу волонтерам. Я тоді не міг нічим допомогти Збройним силам України, то тільки так мог допомогти. Дивися, ми довго збирали там, і до твоїх грошей ми додали ще трошечки. Ну, люди збирали інші з усієї України. І ми придбали для наших Збройних сил України, для одного з підрозділів 93-ї бригади, придбали автомобіль, який назвали на честь тебе «Даня Мобіль» буде називатися. Да. У форпості Нікополя постійно розробляють нові проекти, тож вже за тиждень розпочинають черговий. Фінансово допомогти на нього може кожен. Називається «Помста Німар». Хочемо зібрати 2,5 мільйона гривень з усього світу. Ми придбаємо дрони «Камікадзе» і придбаємо дрон, який буде у нас використовуватися для спостереження. І передамо фахівцям. Немає нічого неможливого і для команди волонтерів благодійного фонду «Україна – справедлива країна». Вони працюють у багатьох напрямках. Це і гуманітарка, і допомога переселенцям, і розбір завалів, і, звісно, допомога військовим. Від спорядження до тепловізійної техніки, від медикаментів до автомобілів. Все необхідне доставляється безпосередньо на фронт екіпажами волонтерів. У нас досить велика команда, це більше 100 людей, які здійснюють і функції патрулювання охорони міста, і функції роботи на складі, допомоги переселенцям. І ми возимо машини для військових, ми збираємо пожертви і гуманітарну допомогу. А це вже волонтерський десант. Однієї з нікопольських шкіл – педагоги та небайдужі жителі міста на волонтерських засадах із початку повномасштабного вторгнення почали виготовляти маскувальні сітки на передову. Був створений тут і швейний цех. У ньому виготовляють білизну та одяг для наших воїнів. Ми перший рулон тканини купили за свої власні кошти. Ми скинулися колективом. З числа друзів, партнерів, чоловіків знайшли таких добровольців, які нам доплатили до цього рулону. І ми відшили перших 100 футболок. Ми розпочали клич наших таких партнерів, волонтерів в Нікополі, які згодом доєднувалися до придбання тканини. І кожна футболка, кожний виріб, рукав, тачка – це все викроєно і пошито з любов'ю. Ми віримо в наших захисників, ми віримо в перемогу. Безліч гуманітарних вантажів, автомобіль для військових на передовій та опіка над вимушеними переселенцями – те, чим від початку війни займається Оксана Глушко та її штаб. Волонтери з Олексіївки опікуються одразу декількома підрозділами, що знаходяться на передовій. Тож у їхньому штабі щоденно плетуть сітки, фасують одяг та предмети побуту. Небайдужі селяни привозять сюди продукти харчування.
На допомогу приходять і інші волонтери, і просто небайдужі пересічні мешканці. Допомагають нам воєнною амуніцією, фінансово допомагають. Ми одягаємо ще і наших хлопців, більше 50 хлопців у нас ми одягнули саме воєнною амуніцією. Це при тому, що ми самі нічого не завозимо, просто домовляємось, там взяли, там взяли. Це лише маленька частина великого волонтерського десанту Нікопольщини. Разом із ЗСУ та теробороною вони наближають нашу перемогу. Нікополь не здасться. Ніколи в житті Нікополь не здасться. А нікопольці, друзі мої, тримайтеся. У наступних сюжетах ми розкажемо й про інших добровольців, які щодня тримають волонтерський фронт. Юлія Кочет, Анна Цилуйко, Ігор Силко. Про Нікополь. Через війну страждають і тварини, тож організація UA Animals розробила рекомендації для власників-улюбленців, які разом з господарями переживають жахи війни. Серед них – запропонувати улюблену гру, пригостити смаколиком, гладити та розмовляти спокійним голосом. Наша знімальна група вийшла на вулиці Нікополя і дізналась у містян, як їхні тварини реагують на обстріли та чи відчувають чотири лапи наближення небезпеки. Коти це дуже чутно реагують, особливо за 15-20 хвилин починають це м'явчати, починають делти меблі і починають ховатися. Ну, гавкала поначалу, зараз біжить зі мною в коридор і під спиною лежить. Ну, вечером, вот, когда уже гуляем перед самым комендантским часом, то, конечно, уже мы знаем, уже видим, что будут какие-то обстрелы, потому что ну прям так вот он тихо-тихо и ну, не свободно гуляет. То есть как-то он так приседает. Ну, во время сирены стал очень сильно реагировать и сильно выпадают перья. Но он начинает беспокойно спать, хотя он накрытый, он начинает крутиться, начинает на своей жердочке, там у него колокольчики, начинает движение. По всей вероятности, ну, там я не видела, но, наверное, все-таки чувствует как-то. Она пряталась, под шкаф залазила, очень сильно забивалась, и мы ее успокаивали, ну, на руки там взяли, погладили. Став терьер, як оце обстріли, і вона більше даже ще обстрілів немає, вона вже в подвалі, все. А кошка та, якщо та серйозна, то вона біля дверей. Ми з чоловіком вже знаємо, вже не ліземо нікуди, не біжимо в коридор ховатися. Якщо вона там лежить, то значить ми йдемо. А якщо вона лежить у хаті, то і нам добре. Українська співачка Даша Астаф'єва допомогла притулку для собак у Нікополі та переказала їм значну суму грошей. Їх вистачить на 2 тонни корму для чотирилапих, тобто понад місяць тваринкам буде що їсти. Співачка на честь свого дня народження провела збір коштів на благодійність. Частина пожертви і пішла на підтримку нікопольського притулку «Шанс на життя». До речі, торік у травні співачка взяла з нікопольського притулку песика. Домашній улюбленець отримав ім'я Еліс. Тож, не припиняємо підтримувати один одного, піклуватися про тих, кому допомога потрібна найбільше, у тому числі і тварин. Вони страждають під обстрілами так само, як і люди. На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі!